Всім привіт! Сьогодні неділя, 8:15 ранку, іду плавати в басейн. Це рівно 2 тижні з тому, як я почав челендж і почав прокидатися зранку. Перший тиждень, нагадаю, я прокидався о 5 ранку, другий тиждень я вирішив прокидатися о 6 ранку і порівняти результати. Насправді так само тяжко прокидатися і лишилося, як було, тобто в 5-й. Краще прокидатися, ніж у 6. Ти коли прокидаєшся зранку, приводиш всі свої думки в порядок, сортуєш їх, викидаєш якийсь непотріб, шукаєш якусь мотивацію, мотивуєшся. Можливо, потрібно було прочитати книжку «Магія ранку» перед тим, як починати вставати, але бажання змінити щось прийшло раніше, ніж бажання прочитати книжку. Закінчив я другу половину книжки «Дім нуль відходів». Дуже раджу прочитати тим, хто турбується про навколишнє середовище і хоче щось змінити в цьому світі. І взагалі, коли ти прокидаєшся ранку, а ще коли починаєш читати такі подібні книжки, то це тебе додатково мотивує. На рахунок харчування знімемо окреме відео на цю тему. Це також додатково дає якусь мотивацію, дає якесь розуміння. Я не збираюся впевнювати когось переходити на вегетаріанство там чи веганство. Це вибір особисто кожного. Кожен сам вирішує, що йому робити та чому прислуховуватися. І взагалі, ти коли приходиш до цього, то ти розумієш, у чому саме його перевага. Тобто це саме те, до чого людина має прийти сама, і його ніяк не навієш ніякими переконаннями і тому подібне. Якщо вам цікаво, чому саме ми стали вегетаріанцями, то хоча час від часу ми їмо м'ясо, але це дуже рідкі випадки, і ми задовольняємося повністю рослинними культурами. Можете подивитися фільм What the Health? Що таке здоров'я? Так, я ссылку прикріплю знизу, можете подивитися і самі вирішити для себе. Ну а поки я схожу в басейн поплаваю, а ви подивіться, як це все було протягом цього тижня. Зараз на годиннику 10:20. Я лягаю спати. Це той самий вечір, коли я зняв відео, яке вийшло в понеділок, 4 листопада. І завтра буде дуже цікавий день. Залишайся на зв'язку. Доброго ранку, друзі. Зараз 6:20. Я йду в спортзал. На вулиці трохи видніше, ніж показує мій айфон. Не впевнений, чому на ньому все так темно. Трошки світліше, не набагато, але трошки. Ще сонце не встало. Добре, що спортзал знаходиться поруч з нашим будинком. І він відчиняється в 6:30, тому можна спокійно сходити і позайматися. Приблизно в мене буде 1.5 години для того, щоб підкачатися. Ну а потім сніданок, душ і робота. Дякую всім тим, хто залишили коментарі і тим, хто цікавляться цим випробуванням, цим челенджем. Тим, хто зацікавився нашим харчуванням, я обов'язково зніму про наше харчування трошки більше і розкажу все детально. Дуже дякую всім тим, хто полишали коментарі. Ваші коментарі, ваші лайки мотивують мене знімати трошки більше. Це я встав о 6 годині і о 6:30 прийшов в спортзал. А уявіть собі, як людям, які ходять теж на 6:30, і о котрій вони встають, щоб ще доїхати сюди і позайматися. Особливо якась атмосфера в спортзалі, коли ти приходиш зранку, мало людей, всі привітні, всі посміхаються, всі мотивують один одного, тому що встали зранку, прийшли позайматися. Це щось особливе. Хто ще не пробував так, раджу спробувати. І насправді я був вражений, що настільки багато людей приходять позайматися зранку. Десь близько 7 ранку вже людей було так само, як і ввечері. Завжди так хочеться багато вам всього розповісти, і такі гарні речення формуються в голові. І постійно думаю, що при включенні камери все це вам розкажу, і так гарно все розповім, і тому подібне. Але насправді, коли включається камера, то всі думки кудись розвіюються, і приходиться якимсь чином імпровізувати. Позаймався рівно годину. Наступного разу спробую більше, так як на перший раз не дуже легко. Це таке чудове відчуття,
коли ти зранку сходив в спортзал, ти перейдеш на роботу. Таке якесь духовне насичення. Ну що ж, друзі, сьогодні вже у нас четвер. Зараз 6:30 ранку, я йду в спортзал. Багато нічого не змінилося, в принципі, стараюсь лягати в 10:30-11, а прокидаюся в 6. Насправді, по відчуттях, як я говорив, трошки складніше прокидатися, ніж в 5, тому що організм, можливо, трошки вже звик до чогось, ще поки не знаю, але близько десь 6 я вже сам прокидаюся, але трошки так ще додрімую, ще трошки дрімаю. Зараз в спортзалі отримаю дозу позитиву, заряду, тому що багато людей приходять такі заряджені, посміхаються і хочуть теж щось змінити в своєму житті. Торгові центри вже прикрасили до різдвяних та новорічних свят, а вибір продукції в супермаркетах також набагато збільшився. Щось сьогодні я прийшов, а в залі жодна людина. Ну підемо зараз, позаймаємось, поки пусто. 6 ранку. Для мене поки краще працює, ніж 5 ранку, тому що я повністю ефективно використовую свій час. В принципі, небагато справ, які я роблю зранку. Це 3 підходи віджимань, читання книжки та перегляд якогось серіальчику. Це той день, коли я зранку не ходжу в зал. Але коли я ходжу в зал, то, в принципі, я більш нічим не займаюся. Я встаю зранку, п'ю воду, збираюся, йду в спортзал, а потім після спортзалу йду на роботу. Цей тиждень особливо тяжко давався з вставанням ранку. Наприклад, сьогодні я прокинувся о 6 по будильнику і поставив будильник на 7. Подумав, ну, вихідний день, можу собі дозволити ще годинку подрімати і нічого страшного не буде. І заодно перевіримо, наскільки тяжко буде вставати мені о 7 ранку, наприклад, а не о 6. Ну, я маю на увазі замість 6-7. Але я так полежав трошки, вже заснути не зміг, якби я сильно не старався. І просто встав. Тобто виходить, що 30 хвилин я просто полежав у ліжку і нічого корисного не зробив протягом цього часу. Книжка Zero Waste Home була моя другою за рік книжкою, яку я прочитав взагалі. І планую до кінця року прочитати ще 2 книжки. Одна з них буде Ніла Барнарда, пов'язана з харчуванням. А інша, я виберу списка бажаних книг, які я вже записав, потрібно прочитати. Ну, якщо маєш якісь запитання стосовно прокидання зранку чи харчування, можеш залишити свій коментар. І я з люб'язністю відповім на твоє запитання. Це тільки другий тиждень мого челенджу закінчився. Сьогодні, точніше, рівно 2 тижня, а відчуття, як наче я вже живу цим півроку, якщо чесно. Іначе купу справ переробив, хоча насправді це не так. Я планую залишитися на підйомі в 6 ранку поки що, не в 5, а в 6, тому що я поки що не знаю, чим себе зайняти ту додаткову годину зранку, тому поки раціональніше так буде. І побачимо, прочитай книжку. Як вона там називається? Магічний ранок. От. І займусь чимось теж корисним. I like to love you.